Любе авто – салон найбільшого в Західній Україні імпортера автомобілів США та Європи відтепер в Закарпатті. 15-те представництво дилерської мережі урочисто відкрило свої двері на вулиці Урожайній, 40, що на об'їзній Ужгорода. Під ваші оплески ця подія відбувається саме тут, в місті Ужгород! Хороші машини не за всі гроші з США та Європи вже доступні закарпатцям. Сервіс простий, що на кшталт замовлення одягу в інтернеті. Девіз компанії – авто під ключ. Вам має бути зручно, ви купили автомобіль, ми проплатили кошти, після того він приїжджає, ми його ремонтуємо, сертифікуємо, робимо повністю хімчистку, детельних, після того допомагаємо вам з МРЕО, і ви після того проводите ще одного клієнта, тому що ви задоволені. Приходьте в компанію «Любе авто», ми зробимо весь спектр послуг для того, щоб вам було зручно, так як в Америці і Європі. Півсотні автівок представлені в Ужгороді, а в Україні загалом 400 та 350 пошкоджених у дорозі, які розміщені на площадках салонів у різних регіонах. І при бажанні покупець може обрати будь-яке на сайті компанії. А також баги, квадроцикли, різні види транспортних засобів, навіть лодки. До відкриття салону підготували і сюрприз. Ми відкрили мийку самообслуговування, яка буде працювати цілодобово для мешканців нашого міста. І ви зможете приїхати до нас і помити свій автомобіль. У нас буде проводитись акція декілька днів безкоштовних. Компанія «Любе авто» створена в 2016 році, успішно розвивається і дбає про свій імідж. Ми хочемо, щоб люди, які звертаються в нашу компанію, вони розуміли масштаби нашої компанії і довіряли нам. Тому що в першу чергу ми працюємо над авторитетом і над тим, щоб нам клієнт довіряв. Цінова політика в нас буде від бюджету, скажімо так, від 6 тисяч доларів і закінчуючи 20, 30, 40, 50 тисяч доларів на вибір. Крім доставки, техогляду, сертифікації, страхування автівок, то допоможуть з оформленням документів на газове обладнання. При необхідності проведуть митно-брокерські операції. Одним словом, повний сервіс.